Доброго дня, шановні друзі, колеги. Леонід Васильович, я дякую від усього серця, від душі за можливість виступити в одному з кращих, не побоюсь цього слова, дійсно, вузів України. Колись ці кадрів багатьох альма-матерів, багатьох відомих особистостей України. Ми сьогодні перебуваємо в стінах університету імені Тараса Григоровича Шевченка з виставкою. Виставка називається «Історія України. Історія боротьби за незалежність Донбас». Антитерористична операція була розпочата в Україні, введена указом президента номер 405 13 квітня 2014 року. І до другої річниці початку гібридної війни ми виготовили оцю виставку. На цій виставці представлені фото, відео, фото, матеріали, у нас є багато відеоматеріалів, які ми окремо можемо продемонструвати, показати. Там показана історія битв за Дебальцево, битви за Маріуполь, там показано битву за Донецький аеропорт, там показані обличчя простих українських воїнів. Окремий стенд, один із тих стендів, присвячений фактично Службі безпеки, зокрема нашому бойовому підрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа» Шайтанбату. Це тема для окремої розмови. Я пропоную, я думаю, вам буде цікаво подивитися, є деякі матеріали з діяльності Шайтанбату у нас на сайті, викладені Службу безпеки, викладені на YouTube про героїчні сторінки. На тих світлинах, які є на тій виставці, показані прості солдати, кадрові військові, національні гвардійці, міліціонери. Я хочу сказати, що багато кого з тих, хто є на цих світлинах, вже немає, на жаль, в живих. Вперше ми показали цю виставку в Києво-Могилянці, це було приблизно тиждень тому. Сьогодні ми у вас і хочемо, я думаю, що ця виставка, якщо ви придивитесь до кожного з тих облич, там немає ніяких награних кадрів на тих плакатах. Ось там прості, прості хлопці, і вона не залишить нікого, я думаю, байдужим. Після Національного університету імені Тараса Шевченка ми покажемо, що цю виставку обов'язково в КПІ, можливо, ще в одному-двох вузах, а потім закінчимо в нашій Національній академії. Я хочу, до речі, з гордістю сказати, що вже ось два роки поспіль курсанти нашої академії з після четвертого курсу, з п'ятого пишуть рапорти, і добровольцями уходять не більше, ніж по 20 чоловік воювати, отримавши погони молодшого лейтенанта. Це заслуговує на надзвичайно велику повагу, повірте мені. В умовах інформаційної війни донесення правди до людей – того, що робиться на Сході, того, що робиться в нашій державі, ми вважаємо дуже важливим. І це фактично нас і спонукало, як один із мотивів, організувати цю виставку. Що я хочу сказати, два роки тому, коли розпочиналася війна, всі вже були і пам'ятають цей час. Скажу відверто, ми були не готові. І в перший день введення в дію антитерористичної операції наш майор Біліченко уже загинув, саме 13 квітня 2014 року. Ми не знали, що робити, правда, ми дійсно були розгублені, і в цій ситуації, коли втекло все політичне керівництво, коли все втекло військове керівництво, керівництво правоохоронних органів, коли фактично у нас анексували Крим, коли розпочалися проблеми на сході нашої держави, коли появився Гіркін, Безлер, законсервовані російські грушники, які потягли за собою по 40-50 чоловік, коли почали захоплювати адмінприміщення, коли вони появилися в Слав'янську, коли захопили приміщення управління СБУ в Луганській області. Було дуже важко. Було дуже важко зрозуміти нашим військовим, як діяти, коли в умовах отої гібридної війни, чому вона гібридна. Тому що, коли йде колона БТРів і зупиняє купа громадян, простих громадян, чоловіків, жінок, колона зупиняється, і потім за спин мирних громадян починають працювати автомати Калашникова, починають працювати РПГ. Як діяти нашим військовим? Ну, складно. Оцей виклик, який кинула нам Росія, ми ж воюємо фактично, я визнаю це, з Росією. І складно назвати, я дійсно, Андрій Васильович, вам дякую за представлення. І я дійсно без п'яти днів був рік керівником АТЦ і провів багато часу на сході нашої держави. Безпосередньо там. Складно назвати антитерористичну операцію, коли по обидві сторони барикад стоїть приблизно 100 тисяч
озброєних людей, коли працюють гради, смірчі, урагани, коли працює мста Б-152 мм, дальнобійки, Д-30, коли на голови наших солдат в Донецькому аеропорту прилітали міни від міномета «Тюльпан» на базі танку Т-72. В нас їх немає, в сепаратистів чомусь вони є. Ось, десь вони взяли, хоча в Україні немає «Тюльпану». Вага снаряда, міни, яка прилітає, уявіть собі, 130 кілограм. 130 кілограм. Що робить цей снаряд? І от в цих умовах на початку війни було дійсно дуже важко. Армія розвалена за часи попередників, спецслужби, я скажу відверто, ми до сьогодні продовжуємо зачищати наші ряди і робимо це доволі інтенсивно. Спецслужби були наводнені російською так само агентурою. Російські офіцери ФСБ гуляли у нас на Володимирській, як в себе вдома, це правда. Тому фактично реформуватися і реорганізовуватися довелося прямо на марші. Якщо сказати, що на початку військової агресії або війни на Сході штаб АТЦ в зоні АТО був представлений всього 20 співробітниками Служби безпеки, то вже на сьогодні хочу вам повідомити, що в нас там перебуває, крім Донецького, Луганського управлінь, тобто це частини підрозділів, які залишилися вірними присязі і вийшли як з Луганська, відповідно, так і з Донецька, і зараз дислокуються з Сєвєродонецьк, відповідно, і Маріуполь, а це ну, приблизно половина особового складу. У нас на ротаційній основі в зоні АТО перебуває 800 співробітників Служби безпеки з усієї України. Через зону АТО пройшло близько 6 тисяч чоловік. Прикро, але дійсно, я сказав, з першого дня у нас є і поранені, і вбиті. Якщо сказати тільки те, що в нас загинуло 12 бійців фактично з Альфи, це кожен десятий. Але в бою за Семенівку, і в нас є кадри, і 1+1 передавав матеріали, знайдете їх на Ютубі, коли в бою за Семенівку було вкладено 45 сепаратистів і загинуло двоє наших. Тобто, розумієте, якість підготовки нашого спецназу. У нас більше сотні хлопців поранених, більше сотні нагороджено державними нагородами. Як я сказав, 800 чоловік на ротаційній основі постійно перебуває в зоні АТО. Для того, щоб підсилити спроможність української влади в наведенні порядку, боротьби з ДРГ, інформаційне забезпечення і таке інше. На початку війни надзвичайно складно було зорієнтуватися в ситуації, тому що складно було зрозуміти, як люди одягнуті, хто в камуфляж, хто просту яку-небудь фуфайку з автоматом Калашникова, з'являються то там, в різних місцях і стріляють спину, або підривають якісь об'єкти. Оце і була гібридна війна. Її веде Путін до сьогодні, він управляє процесом, який діється у нас на Сході, як, знаєте, господар у домі. Контрольоване кипіння. Захотів, добавив газу, закипає. Перед самітом ООН восени минулого року кількість обстрілів, ми проводимо аналіз графіків, динаміку обстрілів, падає до нуля, тому що, щоб ми не задавали лишніх запитань. Ми не можемо забрати жодного нашого заручника, хлопця, бійця з того боку, поки вони, керівники так званих ДНР і ЛНР, не отримують благословення з Москви. Я відповідаю за ці слова. Ми поміняли дуже багато хлопців. Ми змушені віддавати сепаратистів, тих, хто вчиняли злочини на нашій території, але ми мусимо забирати тих хлопців звідти. Вже на початковому етапі військової агресії ми зрозуміли, що нам не вистачає в першу чергу інформації. Ми перебудували всі інформаційні потоки служби таким чином, що інформація, яка здобувалася незалежно, нехай це Київ, Житомир, Закарпаття, Харків, вона спочатку потрапляла в зону АТО нашим аналітикам, які бігли до розвідників армійських, накладали на карти, а потім на підставі цієї інформації приймалися управлінські рішення. Я вдячний колективу Міністерства оборони за те, що вже з перших днів війни нам вдалося вибудувати ефективну систему взаємодії. Потихеньку ми нарощували наші зусилля і вже в серпні місяці ми запропонували створення сил спеціальних операцій для боротьби з диверсійними групами, спочатку в зоні АТО. В серпні 2014 року, перебуваючи в той час липень-серпень, район М, це Маріуполь, ми створили перший підрозділ безпілотної авіації. Наскільки я пам'ятаю, в той час безпілотники були тільки у нас і в Донбасі, в батальйоні Донбас. Проводили безпілотну розвідку і онлайн коригували вогонь. Влітку, коли точилися жорстокі бої, і коли ми зрозуміли, що
На нашу територію вже зайшла російська армія, регулярні війська. Уявіть собі, що на сьогодні на нашій території проти нас протистоять потуга кількістю 42, приблизно 43 тисячі людей озброєних. З них цифра коливається, тому що проходять ротації від 4 до 6 тисяч кадрових російських військових. Я не беру до уваги громадян Російської Федерації, які працюють на нашій території в якості найманців чи воюють в якості найманців. Це колишні воїни, афганці, десантники, які пройшли Чечню, які пройшли Кавказ. Це казаки Мазавуга Казіцина, ви знаєте, покійного Дрьомова так само, полк Платова. І, звичайно, нам теж було дуже складно. Уже в серпні 2014 року ми запропонували створити добровольчий підрозділ з числа співробітників Служби безпеки, які мали просто воювати. Підготували лист, шифровку, як ми кажемо, на регіональні органи, і було дуже приємно, коли відгукнулися порядка 150 офіцерів Служби безпеки. З них було 14 полковників, підполковники, майори, лейтенанти, сержанти, прапорщики. І ми написали в цій шифровці, що крім наших, ми запрошуємо провести роботу в регіонах і усіх патріотично налаштованих громадян ми зарахуємо цей, як ми потім назвали, Шайтан-Бат, 6 управління Центру спеціальних операцій. Так, ми понизили планку зарахування, оскільки по 6-й графі, як у нас прийнято говорити, пройти надзвичайно складно. Першокласні спортсмени, розрядники, далеко не всі витримують, наприклад, психологічні навантаження, які їм даються під час отих випробувань перед зарахуванням. І ми зарахували близько 200 чоловік і послали їх на полігон. Залишилося 78. В когось не витримав позвоночник, в когось сустави, в когось нерви. В нашому фільмі ми заховаємо обличчя, думаю, що цей фільм ми обов'язково викладемо на YouTube. Ви зможете побачити, як проходить підготовка наших бійців. І вже фактично з серпня місяця 2014 року Шайтан-Бат почав діяти. В вересні він вже почав працювати в зоні АТО. Я з гордістю можу сказати, що в наших хлопців є шикарні результати, як по снайпінгу, наші снайпери завжди були кращими. Це підтверджені цілі на відстані 1760 метрів. Наші хлопці в той час, коли не було в нас ще барета калібра 338, 308 або 50, в той час хлопці зробили першу Матільду, як ми називаємо. Це далекобійна снайперська гвинтівка на базі ствола, який використовується для пристрілки танкової, ствола танка. Довго мудрували над прикладом, оскільки ці джоулі, кілоджоулі, якщо зірве цей затворний механізм, відіб'є разом з головою все на світі. Але зробили цю Матільду. І ця Матільда ми на 2 кілометри з одного пострілу зупиняє БЕТР. Уявляєте собі. І боєприпас для нього є. Тому ми шукали своє місце в системі координат, в системі АТО, ми його знайшли. Починаючи від інформаційної складової і Міністерства оборони, і начальник Генерального штабу на той час, і до сьогодні Муженко, з яким провели багато часу в зоні АТО, підтверджував і погоджується з тим, що близько 70% інформації, особливо на початковому етапі, інформація, яка була так необхідна для прийняття управлінських рішень, управління військами, надавалася Службі безпеки України. Максимальна кількість зусиль була спрямована на роботу саме в інтересах українського війська, української армії. Я почав говорити за наших хлопців і сказав про те, що майор Біліченко загинув дійсно 13 квітня 2014 року, одним з перших в цих боях. Наймолодшому з наших, Марку Шпаку, прапорщику, було 24, коли він загинув. Найстаршому з них, полковнику Олександру Аніщенку, виповнилося 45. Взагалі, ця війна забрала і покалічила дуже багато молодих і старших, внесла біду в дуже багато українських сімей. Шановні друзі, я пропоную їхню світлу пам'ять згадати і пам'янути хвилиною мовчання. Прошу сідати. Дякую. Найважче було на самому початку, коли, ви знаєте, мені було 48, коли я поїхав на війну, але коли я бачив хлопчаків 20-річних, 18-річних, коли вони
бігли і стріляли, і коли ще обмундирування було, знаєте, радянського зразка, і ці броніки, вони на ходу, афганські, які нічого не тримають фактично ніяко. Ми не говоримо про БЗ, як ми кажемо, бронебойно-заряджальний патрон. Вони нічого не тримають. Він біжить, тримає рукою, прижимає, бо розпахується, не тримає ліпучка цей бронік, а справою веде огонь. Коли вони поверталися з походів на цій броні, на танках, на бетерах, і одні зуби білі, всі в пелюзі, голодні, тому що по кілька днів їли той сухпай. Дуже добре пам'ятаємо ці часи, коли було прийнято рішення, і це було, вважаю, правильне рішення військового командування. Зараз можна дуже сильно ревізувати все те, що робилося навесні 2014 року, влітку 2014 року. Але той, хто був там і в той час приймав рішення, повірте, це було непросто. І в той час, коли було прийнято рішення відрізати закритий український кордон, на сьогодні ми не контролюємо 409,3 кілометра кордону з Російською Федерацією. Це прекрасна дірка для логістики, для того, щоб завозити БК для тих же тюльпанів, для того, щоб завозити військову техніку. Ви знаєте про ці десятки колон білих КАМАЗів. І коли було прийнято рішення закрити кордон, це був липень, це було перші числа липня 2014 року, і два угруповання йшли на зустріч один одного. В одному з них були ми, від Маріуполя ми піднімалися Сонцево, Зеленопілля в напрямку Луганська, і відповідне угруповання йшло, просувалося вниз. І коли ворог зрозумів загрозу, от саме тоді вперше по наших позиціях, ми ще тоді не окопились, ми просто були на марші, вдарили гради з території Російської Федерації, вдарили дальнобійні системи, далекобійні, Д-30, МСТ-Б, для того, щоб зупинити нас. Росіяни зрозуміли, якщо ми закриємо кордон, ми дуже швидко зачистимо цю територію. І тоді вперше вночі на нашу територію, це було, я пам'ятаю дуже добре цю ніч, 12 липня 2014 року, 4 наших пункти пропуску були накриті залпами з градів. На кожен з пунктів пропуску лягло по 4 пакета приблизно. Пакет града – це 40 снарядів, які вилітають за 20 секунд. Кожних 0,5 секунди прилітає ракета. Формуються дві дивізії в Криму нових. Звичайно, заблокувавши сепаратистів в тих районах, де вони є, ми знову ж таки робили свою роботу, створивши ці сили спецоперації. Це прототип, мабуть, того, що створюється зараз по-серйозному вже в військах. На той час просто не було нічого. На той час було знищено багато наших спеціальних груп, які були на базі Головного управління розвідки Міністерства оборони, тому що, знову ж таки, наше спорядження, наш зв'язок, ми були вразливі. Росія воювала останні 20 років, ви всі це знаєте, а ми тільки вчилися воювати. Для нас дуже важливо було зрозуміти, що все-таки відбувається навколо нас. І ми почали ефективно діяти в зоні АТО тоді, коли ми розклали от російську агресію на 4 складових – на військову, економічну, політичну, інформаційну. І розклавши агресію на ці складові, почали вибудовувати систему протидії по кожній з цих ліній. Саме завдяки цій роботі депутати, як це не дивно, Станиці Луганської, розбитої, вщент, проголосували і визнали Росію країною-агресором. Хоча там далеко не всі проукраїнські налаштовані. І в цьому є теж заслуга Служби безпеки. Зараз ми робимо і будемо робити все для того, щоб українська молодь, щоб перемогти, щоб українська молодь, щоб ви не їхали на фронт, як герої Крут, для того, щоб в Україні настав мир, але, як я казав в Києво-Могилянці, не любою ціною, тільки шляхом перемоги. Війна закінчиться тільки тоді, коли ми відвоюємо Донбас, коли ми повернемо собі Крим, коли з полону повернеться останній наш хлопець. Все дуже непросто, дуже складно, як я говорив, називати антитерористичну операцію те, що є насправді війною, але я думаю, тут сидять усі свідомі і розуміють. Набагато простіше було б військовому, політичному керівництву держави розправитися з ворогом, якби ввести надзвичайний стан, але це автоматично означає, ви знаєте, відповідно до закону, тут, мабуть, юристи теж сидять, що це згортання оцих свобод, тих завоювань, які в нас є вже на сьогодні. Це заборона інтернету, зібрань, діяльності політичних партій, проведення виборів і багато-багато іншого. В зв'язку з тим, ви прекрасно розумієте, яка Європа, яка євроатлантична інтеграція, яку ми задекларували, що ми, до якої ми йдемо. Однозначно, це кілька десятків кроків назад. Тому дуже складно організовувати процеси, пов'язані з війною на Сході, і тримати ситуацію під контролем на всій іншій території України. Як я вже сказав, нам вдалося локалізувати конфлікт в зоні АТО, але Путін перемістив
диверсійну активність і взагалі свою активність на всю іншу територію України. Уявіть собі, що тільки протягом минулого року на території, яка не відноситься до зони АТО, попереджено близько 200 терористичних актів, без кількох там штук. Нами затримано, неправильно, не затримано, знешкоджено 26 диверсійно-розвідувальних груп. Я рекомендую вам переглянути, до речі, фільм, який ми виклали в YouTube, і він дуже цікавий. Він називається «Ворони». «Ворони». І в цьому фільмі йдеться про російських неофашистів, неонацистів. Сантучек, група називає «Русич», група «Русич». Так от, група «Русич», до якої входили кадрові російські ігрушники, і громадяни Росії, був там громадянин один і України, заходили на територію України в районі Станиці Луганської в ніч на 24 серпня 2014 року з метою проведення ряду терористичних актів. Вони фотографувалися на фоні українського прикордонного стовпа, на фоні розгорнутого окровавленого українського прапора і ще не знали, що за дві години вже будуть лежати мертвими. Разом з українською армією ми знали про цей захід і влаштували їм зустріч. Ми спочатку не зрозуміли, чому так старалися росіяни забрати їхні тіла. Наступна група, яка прийшла забрати тіла, теж втратила кілька чоловік. Але коли ми забрали їхні мобільні телефони, подивилися на відео, на фото, на переписки, які там є, проаналізували це все, ми зрозуміли, в чому проблема. Я не буду розповідати в деталях цей фільм, але він не залишить байдужим нікого. Ми дали короткий анонс в цьому фільмі про кожного з тих, хто входив до складу цієї групи Росича. Ми показали блокнот, политий кров одного з них із запискою предсмертною. Ми показали, як русські своїх не бросають. Ми проводимо дуже непогані, хороші інформаційні операції. І, до речі, Леонід Васильович, я був би дуже вдячний. Я звернувся до студентів в Кіомоглянці і запрошую і вас, хто буде небайдужим, долучитися до нашої роботи, саме до інформаційної роботи. У нас є дуже толкові, хороші, молоді так само люди, які проводять інформаційні операції. Ми показуємо росіянам, що не потрібно йти до нас воювати. Ми захищаємо своє, і ми свого ніколи не віддамо. Наприклад, ми оприлюднили списки, які здобули по зернинці. 562 громадян Російської Федерації, це загиблих, які загинули станом на 30 червня 2015 року тільки на території ЛНР. Там кілька потрапляє загиблих в районі Донецька, але взагалі вважається, що це ЛНРці на території ЛНР. 562 громадян Російської Федерації. Там є кадрові грушники, там є найманці, там є козаки, там є всі. Ми показуємо російським матерям те, де полягли їхні діти. Росіяни ж не визнають їх навіть як такими, що воювали на нашій території. Хоронять, в чому попало і де попало. І багато хто з них, хто кому поталанило, той повернувся додому в рефрижераторі. А кому не поталанило, він навіки залишився в українській землі. Ми просимо, не посилайте до нас своїх дітей, своїх батьків, бо вони залишаться тут. Ми все рівно свою землю не віддамо, ми підемо до кінця. Путін прорахувався, я от щиро кажу, я вдячний Путіну за одне. Він зробив нас патріотами. У нас є люди, які були на війні, які не були на війні. Я вам скажу відверто, що ті, хто були на війні, вони все-таки відрізняються, коли людина бачить першу смерть, коли на очах в тебе гасне чиєсь життя. Це забути ніколи неможливо, це дуже щиро. Я скажу, коли ми проводили довго час на Сході, потім поверталися в Київ, і коли я бачив, скажу відверто, молодих хлопців, років 30, які на скейтах напроти там часто катаються, у Нюрмагу України гасають на тих скейтах туди-сюди. Я відразу згадував тих інших хлопців на тих бетерах з тими незастегнутими броніками, які відпадають на ходу. І мені хотілося дістати калаш з багажника, передьорнути, випустити магазин вверх, сказати: хлопці, що ви тут катаєтесь на скейтах? Ми виграємо тоді, коли війна пройде через серце кожного. Я хочу, щоб ви не залишилися байдужими. У нас є унікальна можливість, унікальний шанс зберегти Україну або втратити її назавжди. Я переконаний, якщо ворог переможе в цій війні, ми втратимо Україну. І ми не маємо права цього допустити. Гібридна війна. Що таке гібридна війна в моєму розумінні, як її веде Росія? Я назвав 4 операційних лінії, по яких працюють росіяни проти нас. Ми бачимо діяльність громадсько-політичних структур в Україні окремих.
в які вкладають щедро росіяни гроші. Ми бачимо російських лобістів в інших країнах Західної Європи. У нас часто проходять зустрічі з партнерськими спецслужбами, ми розповідаємо, що таке гібридна війна для молдаван, для румунів, для поляків, для німців, для австрійців. І я думаю, саме тому, чи в тому числі тому, керівники спецслужб тих країн також проводять підну роботу серед політиків для того, щоб не послабити санкційний тиск. Так, Україні потрібні зміни, потрібні швидкі зміни, інакше ми допомагаємо ворогу розхитати ситуацію всередині держави. Ми не маємо права зараз цього зробити. Ми не маємо права зараз цього зробити. Перед нами занадто серйозні виклики стоять. Путін робить все, щоб зруйнувати. Він не може зараз діяти відкрито на фронті. В нього є проблема утримання, давайте скажемо так, дотаційних Луганська, Донецька, Донбасу, дотаційного Криму, дотаційного Придністров'я. Ви бачите швидке згортання кампанії у Сирії. У них не все там так добре, як здається на перший погляд. У них попереду вибори до Держдуми Росії, а потім президентські вибори. І нам дуже важливо робити все можливе, щоб консолідувати наші, в першу чергу, еліти. От я бачу, як керівник спецслужби, три загрози основні. Перша з яких – це політична нестабільність у державі. Це дуже важливо. Дуже важливо, я вважаю, нашим політичним лідерам заради загальної мети відмовитися від власних якихось амбіцій, але зробити все, щоб знайти оцей баланс інтересів, рух на зустріч, взявшись міцно за руки, консолідувати українське суспільство. На друге місце я ставлю корупцію, яка йде от практично паралельно з цією проблемою. Але якщо ми подолаємо оце перше і друге явище, консолідуємо національні еліти, консолідуємо суспільство, ми обов'язково виграємо війну на Сході. Нам дуже важливо зараз знайти те, що об'єднує націю, те, що об'єднує народ. Мені коли повідомили вчора мої хлопці, що університет імені Тараса Шевченка прийняв в свої ряди вихідців, студентів зі Сходу, ну, я пишаюся вами, правда, от просто молодці. Я вважаю, що от саме через такі речі от наступить мир в Україні. Є релігійний фактор, який теж має об'єднувати, має бути спілкування. Нам нема чого ділити, ми маємо навести лад в своєму домі самі, без росіян. Це дуже важливо. Але має бути баланс інтересів. Ми маємо повернути під контроль території, які ми на сьогодні не контролюємо. Так, складні самі по собі мінські домовленості, вони продовжують залишатися базовими. Хто скільки не думає краще, поки нічого не придумав. Складні вони складні в реалізації. Що перше? Відповідно до них потрібно спочатку відвести війська. Відвели війська важкі озброєння, там калібра 100, 120 і так далі. Потім вивести росіян, вивести взагалі озброєння за територію України. Забезпечити контроль над українським кордоном. Завести спостерігачів, провести вибори за українським законодавством. Визнати ці вибори через ЦВК. І навести лад на цій території. Дуже багато протиріч. Але виходу у нас немає, ми маємо це робити. Крим – окреме питання. Знову ж таки, завдяки тому, що менше є наплив туристів у Криму, от зривається вже черговий, так би мовити, і зірветься, я переконаний, в цьому сезон. Для кримчаків, ну, скажімо там, ситуація буде непроста. Немає дешевих, якісних українських продуктів, немає відпочивальників, немає грошей. Кримські татари молодці, вдячні за позицію в тому плані, що вони не бояться заспівати гімн на весіллі. У мене позавчора був Мустафа Джамільов, він говорить, ви знаєте, от дуже приємно, що татари поють український гімн на своїх свадьбах. Правда, цікавий феномен? Татари стали більше українцями і патріотами, ніж деякі українці насправді. Я сказав про ліквідацію 26 ДРГ на нашій території тільки протягом минулого року. Якісь скандальні речі часто підхоплюються журналістами і стають у епіцентрі подій, уваги, але непомічними стають інші, як на мене, більш значущі речі. Ви знаєте, що 18-21 березня цього року, ну, як завжди, татари святкують Навруз, свято своє. Так от, ми дали інформацію, на сайті вона є, ми давали в ЗМІ, коротко Олександр Качук, керівник апарату, озвучував ці дані, про те, що ми попередили терористичний акт в Новоолексіївка, так, Новоолексіївка. Новоолексіївка Херсонської області. Ми затримали 5 громадян
України, жителів Одеської області, які були під кураторством російських грушників, планували цей теракт. Ми забрали в них пластит, монки, хто знає, що таке МОН-50, МОН-100, дії направлені, міни направленої дії протипіхотні, гранатомети РПГ кількох типів і багато чого іншого. Планували підірвати мечеть в Новоолексіївці 21 березня. Виявляєте, що було б, якби цю мечеть підірвали. Ми сказали, ми попередили теракт, піймали 5 чоловік з Одеси. І все так, ну добре. В цей же день мали зробити кілька пострілів відволікання з РПГ по СІЗО Херсонському. А знову ж таки, добре. Місяць тому назад попередили вчинення теракту на залізниці. Поїзд Одеса-Константинівка мав бути підірваний на переході в мостовий перехід в районі станції метро Лозова. Ми затримали вже після того, коли він заклав під рельси протитанкову міну ТМ-72 колишнього майора міліції з таймером на 40 хвилин. Якраз під час проходження потягу мала спрацювати ця міна. В поїзді 500 чоловік. Це добре чи погано? Добре. Так от, я дуже хотів би сьогодні звернутися до усіх вас, скажімо, з тим, щоб ви не залишалися байдужими до того, що проходить у нас в державі. Ви наше майбутнє, розумієте? І не завдяки, а вопреки. От всупереч мудрим, як ми кажемо, мудрим політикам, не дайте зруйнувати Україну своєю позицією. Всупереч, допоможіть розбудувати. Підказуйте нам, якою має бути служба, в яку би службу безпеки ви пішли ви працювати. Давайте попробуємо робити щось разом. Я сказав, що могилянці підтримали нас, і ми будемо мати от буквально, я думаю, що на цьому тижні, Юра, так, Настя, на цьому тижні у нас будуть зустрічі з представниками Києво-Могилянки. Я переконаний, що ми знайдемо формат співпраці. Ви живете в соцмережах в тому числі, у вас широкі контакти, ви знаєте мови, ви можете просувати. Ми не кажемо ні в якому разі, що ми будемо робити армію ботів, ні в якому разі не зрозуміти цього. Ми будемо робити патріотичні речі. Наші волонтери поїхали зараз і працюють, до речі, в Голландії перед референдумом, який має відбутися 6 квітня, для того, щоб показати, що таке Україна, якими є українці. Люди із Слов'янська, з Краматорська вийшли за нашою ініціативою самий довгий рушник 20 метрів, спекли величезний, як називається, пряник, калач, пиріг, де українець з українкою сидить, я думаю, на сайтах ви знайдете, вони розповідають про Україну, що проголосували голландці дійсно за український, за європейський вибір України. Брехня, дешеві маніпуляції, як робить Москва, це не наш метод. Ми маємо нести людям правду, якою важкою вона не була. Саме тому ми робимо дуже велику ставку на молодь. На молодь, на студентство, на вас. Ми відкриті до співпраці. Я можу багато розповідати про війну, я там провів доволі багато часу, але насправді я не знаю, де більше війна проходить, на сході України чи отут всередині держави. Дуже багато залежить від кожного з тут присутніх. Я дуже хочу, щоб кожен з вас робив щось для перемоги. Я дуже хочу, щоб ви не їхали на фронт, але робили щось для війни. Я хочу побажати, щоб дійсно наступив мир. Мир найближчим часом, але, як я говорю, не любою ціною. Це теж дуже важливо. Я вдячний за увагу, я готовий відповісти на ваші запитання, якщо такі знайдуться.